Ти полюдає в скейт-парку. О, типи сьогодні є. У мене такі ідеї хороші. Зараз познімаємо. Запряжемо всіх знімати. Блогер. Давай пограємо в байк, Боя. Я не знаю, мені їхати скоро вже. Там я катався ще. Понимаешь, типа я втомився. Не знаю, ну вообще потом можно, коли я вже поїду. Ну можно потом чуть позже, бо я вже трошки це. Дай, будь ласка, лінію, ну 10 хвилин, давай. Та я зараз сам хочу трюки поробити, давай чуть пізніше. Блін, Вася, ну що ніхто не хоче знімати, участвувати? Ну є ми. Ми знімемо смішне відео, скетч, нас так багато, ну є так багато ролей. Давайте. Ти полюдає в скейт-парку. Дай попить, будь ласка. Ладно, да. Попрошайка. Ну ладно, але ще. Попрошайка. Десь зараз катнули, мене. Про, що сіграє, я? Так, скільки можна? Треба. Да. Дякую. Бро, байк можна? Байк, покататися. Ну ти у мене вже стільки всього покрасив. Та я тільки приїхав, дай покатаюсь спочатку. Ну ти такий йди друг, попросиш у мене щось. Ти полюдає в скейт-парку. О, сьогодні я поїду в скейт-парк. От навчуся там трьоху, бар, віп, може бекфліп. Ого, я й не думав, що тут такі великі фігури. Новачок. Ого, як тіпи високо літають. Страшно тут якось. Давай делай, пане. Блін, та не так це все просто, як я думав. Та ну його. Ти полюдає в скейт-парку. Меломан. Коли ти з друзями кидаєш, краще балакати, спілкуватися, ти зі своєю музикою тако. А я без музики кататись не вмію, у мене трюки не виходять. Перфак. Ти полюдає в скейт-парку. То що, будеш ти робити два барчика на флайні? На чілі. Та ні, брат, ти сьогодні приїхав почилить, покайфувати, я без защити взагалі. Ну, десь приїхав так, чисто полежати, поспілкуватися. Так якщо ти чилиш, то познімай мене пару минут буквально. Ні, Вась, ну я ж кажу, я сьогодні приїхав нормально покатати. Що ти мені зі своїм зйомкою? У мене часу нема, Вась. Ти полюдає в скейт-парку. Стріт. Вася, погнали на флай. Такий флай, що я лох, там от ці горки кататися. Це ж не слабих. От треба з баніка трюки вчитися, бачиш, інтегрований захід. Все як треба, кабан. Ну, флай твій. От скейт-парк, конечно, блін. От непорядок. Нема. Зараз приведемо його. Правильний вигляд. От що він є. Піде з собою. Зараз ми помажемо тут. Ось. Тут почнемо прямо тут, я думаю. Отак от, щоб все було в парафіні. Оце я намазуюсь. Перешечно. Землю. Отут.
чтобы когда выезжать, то хорошо скользило оно. Так, что, вот перилка. Ты на мой. Можно кататься. Что за позор? И ржая какая. Хорошо, качество, надо мазать качественно. Качественно. Вот всю перилку тоже. Обязательно. Обязательно. Вот тут снизу тоже. Надо, надо намазать все сверху. Оп. Гранку тоже обязательно. Обязательно. Тячки надо. На краю тоже. Самое важное. Сейчас паркера цього позорного тоже намажем, чтобы хоть людину стало. А ну иди сюда, кабан. Вот сейчас тебе тоже намажем, блин, чуть-чуть, чтобы. Вот так вот, вот, чтобы все хорошо было. Все, вот. Так вот надо. Ничего не намазано, вот безобразие. Как? Да. Блин, все одно дорогі телеглядачі і рот наоборот, і плачу. Трюки шалені надо все робити. Тут цибаю, державний кусок металу. Я купив ото, на ньому цибаю. Тут нема роботи. Парнему с**лох. Ти полюдаєш скіт парку. Локал або місцевий. Ти полюдаєш скейт-парку. Та ти що, да ти лайтиво ще. Позір. Да, моя бабушка ще аж в 45-му таке робила. Давай пригнити вже з того менуала. Та я таке вообще с первого часа зробив би. Киди, покажи, як ти робиш сірочек, Вася. Ну і покажу зараз. Ну і що, що ти розказуєш, Вася? Сам ти, Вася. Та ти що, Вася, та щас холодно, щас вітер, щас жарко. Та ти що, та така погода, та фігня виходить. Ти полюдаєш скейт-парку. Чувачі, якщо ти навчишся бар, в тебе буде все. Це буде просто. Хороші комбінації з баром. В тебе будуть гроші, в тебе будуть тріпи. В тебе буде Коля свій. Мотиватор. Кабись ти мотиватор, блін, на цій натурі працює. Хорош, дякую. Ти полюдаєш в скейт-парку. Так, зараз буду лінію робити. Вона строїться. Стой, стой! Ти вмієш скейт-парк? Блять, ну розумієш, що там тебе намного важче робити віпа. Не на самокаті твоє. Дурак, що ли? Самокат крутий. А бар вмієш? Так. Я вмію. Цікавий. Цікавий це всім. Так. Треба би що? О, тік, тік, тік. Вмієш трьоху? Да. Научи. Я не знаю, як на самокаті робити, а можна в тебе. Та ти не вмієш. Що ти вмієш?
Трех умею. Дай кому ты расскажешь. Это ж трех. Да, и все. Ты полюдаю в скейт-парку. Ну що, як перший раз скейт-парк? Взагалі фігня, дивися фігури. От подиви, подиви. Вони малі, місця між ними мало. Я на своєму байку 200-200 ходу, я не можу розгнатися. Місця між ними мало. Ну построєно наш бюджет херню, ну реально. Що це таке? От два рази більше? От два рази більше. Якраз було отак, хорошо. Ну, наш бюджет. Краще би построїли або два рази більше, або вже взагалі басейн построїли. МТБшник. Неважливо, на чому ви катаєтесь, де. Головне бажання, тоді все у вас буде. Буде скіл, буде прогрес. Ти полюдаєш в скейт-парку. Вася, теряйся! Пішов! Настирливий. О, Тимофей, а ти знав, що в Гостомському скейт-парку? Вася, ти розумієш, що ти до мене спілкуєшся і розказуєш херню, коли, уже в момент, коли я лечу, ти розумієш, що мене збиваєш? Так подожди, ти не дослухав, ти знав, що? Сніми відео з лінії мені, пожалуйста, я хочу трохи пару. Так, давай. О, здорово. Блін, Вася, ти закрив. Йо-моё. Ти полюдаєш в скейт-парку.